Перекрили дорогу. У Чернівцях розпочали капітальний ремонт частин вулиці Олександра Щербанюка. Сезон пожеж через спалювання сухої трави. На Буковині рятувальники 8 разів за добу виїжджали заради гасіння сухостою. Обережно міни. Буковинські піротехніки продовжують розміновувати українські території. Перекрили рух вулицею Щербанюка, аби її відремонтувати. Проїзд вулиці Олександра Щербанюка від Головної до Небесної Сотні заборонили аж на 3 місяці. Так, обмеження триватимуть до 13 червня. Відповідне розпорядження підписав міський голова Роман Клічук. Поки проїзд ділянкою частково відкритий. Підрядник пояснює, тут дуже важлива транспортна розв'язка. Тож поки ремонт на початковому етапі, машини потроху рухаються. Тендер на проведення ремонтних робіт виграла компанія «Технобудцентр», яка минулого року робила в місті інші вулиці. На вулиці Головній також рух частково обмежений. Мова йде про ділянку від будинку 114 до вулиці Щербанюка. Звідси почали замінювати зливову мережу. Заміна дощоприймальної каналізації, вся труби, дощоприймачі, нові колодязі. Заміна фекальної каналізації, теж нові труби, вода, нові труби і газ. Так само буде зроблене освітлення, 2 шари асфальту, заміна повністю всієї основи, тротуари, велодоріжка. Будуть посаджені нові дерева. Замість бруківки мають встелити асфальт. Ремонт обійдеться місту у 56 мільйонів гривень. Олена Крічко, Діана Чігак, новини Чернівців, телеканал Сі4. Містом курсуватимуть нові тролейбуси. Автопарк ЧТУ поповнився ще 2 новими тролейбусами. Їх закупили минулого року, та тільки зараз привезли. Тролейбуси виготовлені у Броварах. Чорно-червоні ПТС працюватимуть на маршруті номер 2, який курсує від головного корпусу Нацуніверситету до мікрорайону Гравітон. Загалом до кінця березня міське тролейбусне управління очікує ще 3 нових електромашини ПТС. У Чернівцях горіла багатоповерхівка на вулиці Героїв Майдану. Уночі проти вівторка сталася пожежа у квартирі на 5-му поверсі житлового будинку по вулиці Героїв Майдану. Рятувальники повідомляють, причиною загоряння стало необережне поводження з вогнем. Пожежу помітили сусіди, які викликали надзвичайників. Вогнеборці виявили у квартирі 2 чоловіків. Самостійно вийти з приміщення вони не могли, тому ДСНСівці вивели їх на вулицю та передали медикам. Від госпіталізації чоловіки відмовилися, та вогонь знищив меблі та речі домашнього вжитку. 8 пожеж за добу трапилося на Буковині через підпалювання сухостою. Нині почастішали виклики рятувальників області заради гасіння вогню, який розповсюджується полями. Надзвичайники кажуть, люди часто самі підпалюють суху траву, а вогнище локалізувати непросто. Нагадують, треба суворо дотримуватися правил пожежної безпеки, бути вкрай обережними у поводженні з відкритим вогнем, не розпалювати багаття біля будинків, не спалювати суху траву, а також не залишати без нагляду вогнище. У разі пожежі негайно телефонувати за номером 101. Буковинські піротехніки продовжують розміновувати українські території. Обережно міни. Такі таблички встановлюють там, де пройшлись окупанти і залишили по собі страшні сюрпризи, які можуть забирати життя. Розміновувати території після російських ворогів сапери будуть ще довго, кажуть фахівці. Зараз практично усі піротехніки працюють на знешкодження мін. Чергового відрядження повернувся Руслан Нездолій. Ми були і в Київській області, Буча, Ірпінь. Все пройшли досі наші підрозділи. Підпорядковані сапери працюють там і виконують відповідні завдання. Також ми були в Донецькій області, в Краматорському районі, Слов'янськ, Ізюм. Руслан Нездолій каже, роблять все можливе, аби люди могли безпечно себе почувати на рідній землі. Є така протипіхотна міна ПФМ. І якось прийшов чоловік, пожилий чоловік, і назбирав цих протипіхотних мін дуже багато в пакет і приніс. Ми, звичайно, дуже застережливо це все забрали від нього,
потім знищили і провели з ним роз'яснювальну роботу, що такого робити не потрібно. Додає, зараз Україна вважається найбільш замінованою країною у світі. За попередньою оцінкою, вибухонебезпечними предметами забруднено 40% території нашої держави. Робота піротехніків непроста. І хоч тут, не в польових умовах, та все ж я вирішив спробувати себе в ролі сапера. Цей має бути пошуковий елемент, має бути десь на відстані сантиметрів 5 від землі. Проводимо такими от рухами і помаленьку передвигаємося на півкрока вперед. І хоч в моєму випадку це тренування, та для саперів це велика відповідальність. Продовж дня команда проходить декілька зон та виконує складні завдання. Оскільки кожен піротехнік знає, що від нього залежить життя багатьох людей. І це те, що змушує кожного робити цю справу без страху. У нас зараз набирається підрозділи групи піротехнічних робіт, набирається сапера-піротехніки для укомплектування групи. Бажаючі, які виявили бажання, можуть звертатися за адресою «Авангардна 7» у відділ кадрів. І вже там отримати всю необхідну інформацію та долучитися до лав безстрашних піротехніків ДСНС. Роман Олійник, Ярослава Боячок, новини Чернівців, телеканал «Сі4». Агент РФ сяде за грати на 15 років за підривну діяльність на Київщині. СБУ довела вину ще одного російського агента. Зловмисник є колишній проректор одного з вищих медичних навчальних закладів Києва. Після звільнення у 2020 році він переїхав до тимчасово окупованого Криму, де його завербувала ФСБ, яке відправило його назад до столиці України за місяць до повномасштабного вторгнення. Зрадник збирав інформацію про воїнів, які перебували на стаціонарному лікуванні на Київщині. Російська спецслужба гарантувала своєму агенту призначення заступником міністра охорони здоров'я окупованого Криму. Втім, СБУ затримала зловмисника у травні минулого року на спробі передачі агентурної інформації ворогу. За матеріалами Служби безпеки, суд визнав злочинця винним у державній зраді і призначив йому 15 років ув'язнення. В Україні відзначають День добровольця. 14 березня вшановують мужність та героїзм захисників незалежності, суверенітету і територіальної цілісності нашої держави. У 2014 році в цей день на тренувальну базу в Нових Петрівцях, що під Києвом, вирушили перші 500 бійців-добровольців самооборони Майдану для формування добровольчого батальйону. Мужні хлопці та дівчата вирушили на схід України на захист нашої держави. Буковина у жалобі. Сьогодні в останній шлях провели ще трьох вірних синів України, які боронили рідну землю від окупантів. З молодшим сержантом Василем Демчуком та солдатом Андрієм Мисюком прощання відбулося на Алеї Слави центрального кладовища у Чернівцях. Останню шану солдату Євгену Жугаєвичу віддали у місті Сторожинець. Вічна пам'ять та слава героям. Історії тих, хто втрачав. У Чернівцях презентували виставку портретів українців та графічну новелу про війну. У Чернівцях презентували виставку портретів та історії людей «Втрачений дім», героями якої стали 22 переселенців із різних регіонів України. Серед них і Володимир Приходько. Він був змушений тікати з Маріуполя. Розповідає, досі не дочуває через постійні звуки бомбардувань та обстрілів, які пережив у рідному місті. Поділитися спогадами – це не завжди гарна ідея, тому що це сумне воспоминання. І кожен раз, коли я це розповідаю, мене це знову колотить. Але подивитися на всіх цих людей. І я хочу сказати, що те, що вони пережили, щоб ніколи більше не повторялося. Створила культурно-просвітницьке видання Івано-Франківська обласна організація «Молода просвіта» за підтримки агентства США з міжнародного розвитку. Організатори розповідають, простою мовою намагались донести складні та чутливі проблеми цивільного населення у час воєнного стану. Ми хочемо, щоб через ці продукти українці зі західних областей України, українці з центральної України чи з інших більш спокійних регіонів були відкритими до тих людей, що сьогодні змушені покинути були свій дім і проживають в наших регіонах. До повномасштабного вторгнення Володимир працював тренером з плавання. Пригадує, єдиним бажанням протягом довгого часу було пережити хоча б ще один день. Я приїхав помирити, там куча во дворах куча могил.
Невістку ми похоронили прямо у дворі, ми тільки виїхали, бомба попала, все її нема. Ми там жили до цього. На основі розповідей вимушених переселенців створили графічну новелу «На межі». До видання увійшло 10 історій. Ця книга розрахована на різну аудиторію, від молоді до дорослих. Ми сподіваємося, що через таку подачу цей діалог теж буде в суспільстві піднятий, як ми ставимося один до одного, як ми сприймаємо один одного. Організатори певнять, експозицію покажуть в інших містах України, а також повезуть презентувати до деяких європейських країн. Цю графічну новелу перекладуть угорською, румунською та англійською мовами, аби іноземці не забували про війну у центрі Європи. Максим Берник, Діана Чигак, новини Чернівців, телеканал Сі4. Старі телефони для військових збирають у Чернівцях. Ваш старий телефон може захищати країну, так зазначають місцеві волонтери. Збирають непотрібні мобільні пристрої, приносити можна будь-який телефон, батареї та інші прилади. Ми їх відправляємо на переробку і вони щось з них роблять. Чи то детонатори, чи то, ну, чесно, навіть не знаю. Можливо, у робочому стані вони передадуть для військових, які будуть використовувати, все решту будуть використовувати за призначенням, для чого вони збираються. Ініціативу започаткували у Тернополі, до неї вже доєдналися у Чернівцях та Івано-Франківську. Ще не відправляли, я думаю, що на наступному тижні ми це все відправимо, бо вже достатньо назбиралось. Просто не хотіли відправляти там 1-2, бо це немає сенсу. Дівчата зізнаються, допомогу для військових приносять всі – від молодих до літніх людей. Одна пенсіонерка навіть залишила посилання для наших військових. Телефони, зарядки та батареї можна приносити у магазин «Горгани», що на вулиці Небесної Сотні, 23. Олена Крічко, Андрій Кордубан. Новини Чернівців. Телеканал Сі4.